Самі Владико, освяти Володю, Духом Твоїм святим. Сам і нині Владико, освяти Володю, Духом Твоїм святим. І подай усім, що доторкається її, і причащається, і помазується нею, посвячення, здоров'я, очищення, і благословення, і спаси Господи, Богом бережний народ наш, і захорони під покровом зі в мирі, даруй йому все, що просить на спасіння життя вічне, щоб і стихіями, і людьми, і ангелами, видними, невидними, слава Господи, Христе ім'я, з Отцем і Святим Духом, нині, повсякчас, і на віки вічні. Святим води і благослови всіх нас, що зігнувши свою шию, виявляють підкорення тобі і сподоби нас повністю Твого свячення, прийняттям цієї води, і нехай буде вона нам, Господи, на здоров'я душі і тіла, бо Ти є освячення наше. І тобі славу, подяку і поклоніння висуваємо, визначальним Тим Отцем і Христом і добрим, і животворним Твоїм Духом нині, повсякчас і на віки вічні. Oh.
просвітив слава.